Вже з суботи в Україні діятиме оновлений адаптивний карантин. Регіони розділятимуть на зони послаблених чи жорстких обмежень за кольорами. Якщо в області або у місті протягом 5 днів проводять достатньо тестувань, кількість хворих не зростає і не перевантажені лікарні, вона перебуватиме у зеленій зоні. Якщо ж ситуація погіршується, регіон переходить спочатку до жовтої зони, потім до помаранчевої і зрештою до червоної. У МОЗ зазначили, в областях зеленої та жовтої зони зможуть відновити роботу дитячі табори. В зеленій і жовтій зоні, тобто коли регіон перебуває, дозволена робота буде, починаючи з 1 серпня дитячих таборів. А регіони, які перебувають в помаранчево і в червоне, там буде відповідно заборонена і прийом, і робота відповідних дитячих таборів. За добу в Україні зафіксували 919 нових випадків коронавірусу. Найбільше хворих виявили у Львівській, Івано-Франківській та Рівненській областях, а також у місті Київ.